Точка відліку рейду НВК номер 125, де навчаються понад 200 дітей. До нового навчального року в умовах пандемії тут підготувалися. Для безпечного дистанціювання школярів накреслили розмітку у коридорах, забезпечили класи паперовими рушниками, а учнів розділили на декілька груп. Прибирання приміщень за графіком. Гарна є, моюще там все, в туалеті вбираю. Розбавляю все з води. А в кінці дня? А в кінці дня я вбираю коридори, кабінети. Ось зараз кабінет освободиться, піду вбирати після. У школі мають щоранку вимірювати температуру працівникам закладу та фіксувати в журналі. Однак тут є зауваження. Звісно, ви повинні фіксувати це, тому що ви повинні довести те, що дійсно ви допустили. Тут у вас трохи вже пішов збій. Тому, будь ласка, це значить, що ви або не проводили взагалі, або це прописано недостовірно. Тому відмічайте дату проведення. Ще одне порушення карантинних правил – не в усіх приміщеннях створені умови для особистої гігієни учнів. Держпродспоживслужба фіксує і це. Умови для дотримання особистої гігієни дітей і персоналу створені не у всіх санвузлах, верніше, навіть не створені в санвузлі, не створені в їдальні і також не створені в медичному кабінеті. Тобто це ті основні місця, які повинні бути забезпечені рідким милом, антисептиками, які повинні бути забезпечені паперовими рушниками. Всього цього ми не побачили, на жаль. Із зауваженнями директорка школи погоджується, проте епідемічні прогалини обіцяє виправити. Така перевірка показує і плюси, і мінуси ті, які є в нашій школі. Тому, можливо, десь щось я могла не побачити, і зараз під час перевірки я побачу, де ми не допрацювали. Наступний об'єкт для перевірки – Дніпровська школа номер 118. Тут навчаються майже 800 школярів. За словами директорки закладу, великій школі важче дотримуватися всіх карантинних правил. Проте вони стараються. Заклад забезпечено індивідуальними засобами, засобами для дезінфікування рук, підлоги. На кожному поверсі знаходяться ці засоби, діти мають змогу обробляти руки як на поверхах, так і до входу у заклад. У закладі зараз відкрито 4 входи. Чи все так насправді, йдемо перевіряти. Перша зупинка – шкільна їдальня. Тарілки на відстані не менше метра. Харчування за графіком. Працівники харчоблоку у рукавичках та масках. По разі чого? Ну, при кожному. Все время, як тільки ми накладаємо, завжди використовуємо. Коли ви здійснюєте видачу їжі чи коли ви здійснюєте приготування їжі? Коли ми, ну, все время ми в них знаходимося. Не забули перевірити і медпункт школи. Тут журнал обліку температури працівників вести не забувають. Фамілія, число, должность. От, тут все чітко. Дата, бачу. На кожен день один пронумеровано. Скажімо так, номер за порядком є. Після ретельної перевірки Держпродспоживслужба виносить вердикт 118-й школі. Були такі легкі недоліки, які були усунені під час здійснення моніторингу, але в цілому всі ті протиепідемічні заходи, які передбачені постановою Головного державного санітарного лікаря України номер 50, всі, ми сьогодні побачили, що всі вони наразі дотримуються. У Держпродспоживслужбі області наголошують, інспектування шкіл буде регулярно. У найближчих планах понад 170 шкіл Дніпра. Усунення порушень протиепідемічних правил – негайно. В іншому випадку на керівників шкіл чекає штраф, навіть можуть школу закрити. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».